На сцені хор «Джерело» Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії студент виконує твори на вірші Тараса Шевченка. Для студентського хору, каже художній керівник Хмельницького академічного муніципального хору Ігор Цмур, участь у нинішньому фестивалі – це можливість повчитися в інших. Це є зростання, це є спілкування з іншими колективами, це є обмін досвідом, обмін нотами, це є бачення інших репертуарної політики, це ще є і духовне збагачення. За новим досвідом на фестиваль прийшли учасники хору «Молодість» Хмельницького музичного коледжу імені В'ячеслава Заремби, розповідає керівник колективу Наталя Бородавко. Тут представлені такі колективи, як муніципальний хор, і нам є чому навчатися в них і в інших колективів, які вони репертуар беруть, як вони співають, як вони це преподносять на сцені. Ми щось для себе знаходимо нове, ми зростаємо в якійсь мірі, ми можемо подивитися на інші колективи, порівняти себе, зрозуміти якісь свої сторони, в чому нам ще потрібно працювати. Організатор фесту, голова обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки Михайло Рюшня, каже, влаштувати такий фестиваль вирішив через те, що хотів побачити студентські хори міста на одній сцені. Перше в нашій області навіть проводиться отакий фестиваль академічних хорових колективів. Мета якого – пропаганда і популяризація високого академічного мистецтва, а також спілкування між учнями, які складають хорові колективи. Разом із студентами на одній сцені виступив академічний муніципальний хор. Артисти виконали класику. Фестиваль хорової музики, каже його організатор Михайло Люшня, може стати щорічним. Наступного разу очікує зібрати більше учасників. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.